Конференція трудового колективу університету проходила в очно-дистанційному режимі, що дало можливість взяти участь максимальній кількості учасників, серед яких був і почесний доктор ОНМЕДУ, ректор Університету медицини та фармації міста Яси, Румунія, професор Віорел Скріпкарю. Він зауважив, що також зараз готує звіт про діяльність свого медичного закладу, тому йому буде дуже цікаво послухати доповідь колеги. Майже годину тривав щорічний звіт ректора. Як зазначив Валерій Миколаєвич, протягом 2023 року робота університету була спрямована на досягнення його місії – покращення здоров'я населення України шляхом безперервної підготовки медичних працівників та участі у провідних медичних дослідженнях, що впливають на формування клінічних знань та медичну практику. Основною метою освітньої діяльності університету є професійна підготовка висококваліфікованих фахівців охорони здоров'я. Відтак, тепер перед колективом ОНМЕДУ стоїть стратегічне завдання – надавати висококонкурентні освітні, науково-дослідні, експертні та лікувально-профілактичні послуги населенню. Університет активно представлено у національних і міжнародних рейтингах вищої освіти. У 2023 році університет посідає серед національних ЗРО. За даними Scopus, позиція у рейтингу виросла на 10 одиниць. Індекс Гірша виріс на 4 одиниці. Індекс Гірша Web of Science виріс на 4 позиції. Наявність високого індексу цитування підтверджує високу конкурентність співробітників та науковців нашого університету. Як зазначив ректор, незважаючи на війну, вдалося виконати план набору нових студентів. Окрім традиційних спеціальностей, таких як медицина, стоматологія, фармація, у 2023 році було здійснено перший набір за спеціальністю управління охороною здоров'я та фармацевтичним бізнесом, другого – магістерського рівня вищої освіти за спеціальністю менеджмент. Також була проведена реорганізація роботи 29 кафедр. Ведеться активна науково-дослідна діяльність, отримано 23 вчених звання, з них 4 професора і 19 доцента. Під егідою університету проведено 9 всеукраїнських науково-практичних форумів, 5 з яких з міжнародною участю. Також в минулому році видано 10 монографій, 4 підручника, 16 навчальних посібників, 9 методичних рекомендацій. Вчені університету опублікували понад 400 наукових робіт у різних виданнях. Зокрема, в Одеському медичному журналі опубліковано 84 статті. Незважаючи на війну, загальний обсяг міжнародної діяльності університету продовжує зростати. Збільшилась кількість науково-педагогічних працівників, які пройшли стажування і підвищення кваліфікації за кордоном. Активізувалась студентська та педагогічно-академічна мобільність. Поглиблено науково-освітнє співробітництво із закладами вищої освіти Великої Британії, Литви, Румунії, Грузії, Австрії, Швеції за різними напрямами. Посилено ролі ОНМЕДУ для участі у міжнародних грантових проєктах. Абсолютно всі аспекти нашої діяльності університету були відображені у виступі Валерія Миколаєвича. І дуже з гордістю можу це відзначити, що, ну, не дивлячись на нелегкі умови нашого розвитку, нашої праці, обставин, які навколо нас, університет продовжує триматись, продовжує свій розвиток. Під час обговорення доповіді ректора кожен з виступаючих підкреслював, на свій погляд, особливо важливі події. Однією з найважливіших подій, яка має бути відзначена, є успішна реалізація симуляційних технологій в навчальному процесі. Введення таких сучасних методів дозволило нам навчати наших студентів у більш реалістичних умовах та дає нам можливість підготувати їх до професійної діяльності з вищим рівнем впевненості та компетентності. Рішення по відновленню посади проректора з лікувальної роботи відкриває шлях до інтеграції новітніх технологій та методів як в навчальний, так і в лікувальний процес.
Коммуникация между директорами клиник, подготовка до заключения договоров с НСЗУ, покращення якості навчання завдяки можливості набуття необхідних компетентностей з добувачами вищої освіти на власних клінічних базах. Це є пріоритетними завданнями саме для проректора з лікувальної роботи. Профспілкова організація студентів здійснює свою роботу наполегливо, незалежно, неупереджено, але завжди відчуває підтримку та користується мудрими порадами нашого керівництва. Ну, зокрема, звісно, Валерія Миколаєвича. Доповідь ректора була одноголосно підтримана членами трудового колективу університету.